Продовжуємо інформаційний четверг. В ефірі телеканалу «Поділля Центр» черговий випуск новин. У студії Надія Драганчук та Оксана Фіновська. Вітаємо. 5 людей врятували сьогодні під час пожежі у багатоповерхівці Хмельницького. Про це повідомив начальник прес-служби обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак. Займання сталося на 3-му поверсі будинку, що на вулиці Старокостянтинівське шосе. За попередньою інформацією, на той момент в приміщенні знаходилося 3 людей. Після того, як їх евакуювали, одразу шпиталізували до обласної лікарні. Серед врятованих і літня жінка та 9-річний хлопчик. Вони знаходилися у сусідніх квартирах. Наразі наша знімальна група працює на місці події. Подробиці розповімо в підсумковому інформаційному випуску. У Славуті можуть відключити водопостачання. Про це місцевим жителям повідомили у Славутському управлінні водопровідно-каналізаційного господарства. Бо підприємство наразі боргує близько 2 мільйонів гривень за спожиту електроенергію. У ПАТ «Хмельницькобленерго» повідомляють, місцевий водоканал почав накопичувати борги від січня. Що чекає на 30-тисячне місто, знає Світлана Русіна. Житель Славути Анатолій Казіміров про борги місцевих водопостачальників за електроенергію чує не перший рік. З січня, каже, перспектива лишитися без води стала особливо загрозливою. Звичайно, ми не помремо від спраги, тому що біля Славути є джерела, але ми настільки привикли користуватися водою, що без цього вже, скажімо так, як без світла, без тепла, без електроенергії. Директор місцевого водоканалу Дементій Збаровський розповідає, наразі у комунального підприємства борги перед енергетиками близько 2 мільйонів гривень. Заборгованість, за його словами, утворилася через те, що від січня з держбюджету не надійшла компенсація за пільги та субсидії. Нам за січень і лютий місяць заборгували пільги субсидії на 2 мільйони 423 тисячі. За це складає, що ми не розрахувалися боргами за РЕМ, за взяту електроенергію. Нам приносять попередження. Було попередження нам на 19 число на відключення електроенергії повністю всього водоканалу. Це призведе до того, що підприємства, школи, дитячі садочки, всі остануться без водопостачання і без водовідведення. Славутські енергетики розповідають, борги у водоканалу накопичувалися від 2015 року. У вересні ж 17-го, після підписання між місцевими енергетиками та комунальниками угоди про реструктуризацію, заборгованість почала зменшуватись. У січні 18-го цей процес призупинився. Із необхідної суми за перший місяць року водоканал сплатив лише 35%, коментує директор Славутського району електромережі Олександр Гетьман. 562 тисячі за використану електроенергію за січень місяць і 250 тисяч гривень по реструктуризації боргу. Значить, було проплачено тільки 361 тисяча з цієї всієї суми. І знову у нас виріс борг на 451 тисячу, додався до того, що був. Для вирішення проблеми зверталися до Міністерства регіонального розвитку, прем'єр-міністра та президента. Запевняє заступниця Славутського міського голови Тетяна Солоха. Додає, відповіді наразі не отримали. 2 мільйони 300 тисяч пільги і субсидії, які держава заборгувала за січень і лютий місяць. Заборгованість за електроенергію майже 2 мільйона. Це нам тільки віддайте пільги і субсидії сьогодні, і ми розрахуємося. Нема проблем розрахуватися. Нині ситуація із накопиченням комунальниками боргів відбувається і в інших містах Хмельниччини, коментують у ПАТ «Хмельницькобленерго». Визнають, це пов'язано також із збільшенням тарифів у 2018 році. Разом з тим, відключень підприємств від електроенергії через заборгованість нині в області не було. Світлана Русіна, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр». Нині у Хмельницькому 833 багатоповерхівки, котрі виставлені на конкурс. Там їм обиратимуть компанію-управителя. Йдеться про будинки, які раніше працювали з ЖЕКами і які самі не сформували ОСББ, та не визначились, хто ж обслуговуватиме їх тепер. З 833 хмельницьких багатоповерхівок сформували 11 лотів. Робили це управлінці житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради, керуючись територіальним принципом. Нині очікують пропозицій від компаній-управителей, а це управляючі муніципальні компанії, що були ЖЕКами, та приватні профільні структури. Розбили по різній кількості будинки для того, щоб могла війти і крупна управляюча компанія, і мілка, щоб не було дискримінації там по відношенню до управляючих компаній. У нас вже були пропозиції з приватних управляючих компаній інших міст, навіть одна з-за кордону,
які там хотіли би війти на конкурс. В умовах конкурсу прописано критерії, за якими обиратимуть переможця. Оцінка буде проводитись як за ціною з надання послуг, так і за там, наявністю технічної бази, за наявністю досвіду. 7 хмельницьких управляючих муніципальних компаній готують документи до участі в конкурсі. Директор УМК «Центральна» Олександр Талішевський розповідає, що претендуватимуть на обслуговування тих 200 будинків, якими опікуються зараз, і пропонуватимуть на конкурс той самий перелік послуг, що надають нині. Планують покращити їх якість, узгоджуючи тарифи з ринковими цінами. На сьогоднішній день тариф, ну, в середній, значить, по Хмельницькій, він, можна сказати, один із найнижчих в Україні. Це 2 гривні 4 копійки тариф, який розробляється на сьогоднішній день. Він включає вартість тих матеріалів на обслуговування і поточний ремонт будинків, які існують на сьогоднішній день. І тому вартість буде порядка 4 гривень. Хмельничанка Валентина, що мешкає у багатоповерхівці на Завадського, 38, зізнається, що не у захваті від послуг ЖЕКа, які обслуговує їхній будинок, та додає, не вірить, що тут сформують ОСББ. Там не створюється, тому що багато пенсіонерів, вони не согласні. Стояло питання, вже збиралися, не согласні. Третина хмельницьких багатоквартирних будинків створила ОСББ чи приєдналися до вже існуючих. Нині у місті їх 350, каже керівник громадської організації Рада голів ОСББ міста Хмельницького Богдан Малінський. Більшість із них створені у новобудовах, констатує Малінський. У Грушівках це рідкість. На жаль, в старих будинках, да, в старому житловому фонді не створюється зараз багато ОСББ. Розкрити конкурсні пропозиції планується 27 березня, а вже 6 квітня назвати компанії, які саме обслуговуватимуть хмельницькі багатоповерхівки. Проведення конкурсу із визначення управителів для багатоквартирних будинків – вимога законодавства, роз'яснює юрист Дмитро Левицький. Із червня 2018 року послуги з утримання будинків споруди прибудинкових територій, тобто це, власне, та послуга, яку на сьогоднішній день надають ЖЕКи, її як окремої послуги не буде. Це буде складова послуги з управління. Наталя Сідова, Володимир Саприкін, Андрій Лазарук. Новини Поділля Центр. З 24 лютого у Хмельницькій обласній філармонії стартує міжнародний фестиваль камерної музики «Камерфест». Участь у ньому візьмуть музиканти із 8 країн, каже директор Хмельницької обласної філармонії Олександр Драган. Це вже 9-й фестиваль, передювілейний наш «Камерфест». І, як завжди, традиційно в «Камерфесті» буде звучати дуже багато української класичної та сучасної музики, академічної, звичайно. І дуже широка палітра гостей в цьому році у нас на «Камерфесті». У нас учасники з 8 країн, причому дуже висококваліфіковані музиканти, дуже такі відомі музиканти. І це наша гордість. Я думаю, що «Камерфест» справедливо є однією з візитівок нашого міста в мистецькій палітрі України. 2 дні у Хмельницькому триватиме відкритий турнір області зі спортивної гімнастики «Олімпійські надії». Стартував він сьогодні в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді. Разом з місцевими спортсменами за першість змагаються учасники з Рівного, Тернополя та Черкас. Це юнаки та дівчата віком молодші за 16. Старші виступають за програмою майстрів спорту. Молодші 2011 року народження змагаються за першим юнацьким розрядом. Змагання в нас особисті, і переможці та призери змагань будуть визначатися за сумою балів виступів на 4 приладах. Це стрибок опорний, вправи на брусах, на колоді та вільні вправи. На відкритому турнірі Хмельницької області зі спортивної гімнастики працює наша знімальна група. Подробиці зі стартів дивіться в підсумковому інформаційному випуску. Це остання інформація на цю годину. Залишайтеся з нами. І ще більше новин дивіться на офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось!